Загалом же результати гарні, але з запрошенням України до НАТО вони були б ідеальними. Такі підсумки дводенного самміту НАТО підбив Володимир Зеленський. Він зазначив, що разом з генеральним секретарем Столтенбергом вони детально обговорили безпекові питання і російську агресію. І Зеленський зауважив, що сьогодні Україна побачила конкретні пункти, які наближають її до НАТО. Важливі сигнали сьогодні, які звучали в наших двосторонніх зустрічах і з генеральним секретарем, і з партнерами. Ми з багатьма сьогодні вже зустрічалися, що дійсно Україна буде членом НАТО. І це така впевненість, на мою думку, з усіх моїх зустрічей до цього вперше так прозвучало. Впевнено, ми будемо членами НАТО, коли дійсно відповідні будуть умови. Я розумію під цим, що тоді, коли буде безпечно на нашій землі.